Вітаємо вас в ефірі програма «Влада і громада». Сьогодні гість нашої програми і, відповідно, гість нашої студії – депутат Черкаської обласної ради Роман Петрович Буданцев. Романе Петровичу, вітаємо вас в нашій студії. Власне, нещодавно ви оприлюднили, вийшла в світ, можна так сказати, отака газета. Так, я тримаю її в руках. Це річний звіт роботи депутата Черкаської обласної ради 7-го скликання у 48-му окрузі. Вас, Романе Петровичу. Романе Петровичу, звісно, газета – це такий невеличкий інформаційний листок, куди вся ваша діяльність, вся ваша робота, звісно, не помістилася. Тому ми сьогодні пропонуємо вам в нашій студії поговорити про той рік, який ви пропрацювали у якості депутата Черкаської обласної ради, можливо, поділитися своїми досягненнями, і якщо є якісь плани, то теж хотіли б і раді були б їх почути. Отже, перше питання таке, як вам працюється у якості депутата Черкаської обласної ради поміж основних своїх посадових обов'язків, які ви виконуєте як заступник Черкаського міського голови. Я так розумію, що ще дуже багато часу займає у вас і така ось депутатська діяльність. Тобто, будь ласка, чим можна от сьогодні, про що можна говорити, про який позитив? Ну, про позитив, я думаю, це більше, можу сказати, жителі Чернобая або Драбова. Це райони, які закріплені за мною. Зі своєї сторони, я стараюсь допомогти по зверненням жителей этих мест. В основном это вопросы касаются финансовой помощи и здоровья в основном. К сожалению, депутатский фонд не такой большой, чтобы помочь всем. Романе Петровичу, отже, власне, багато людей звертаються до вас за допомогою. Ви вже сказали, що це в першу чергу питання, які стосуються вирішення якихось проблем, пов'язаних з медициною, можливо, там з навчанням і так далі, так далі, так далі. Скажіть, будь ласка, от чи співпрацюєте ви з іншими депутатами Черкаської обласної ради і, можливо, з депутатами районних рад, тих районів, депутатом в округу, якого ви являєтеся, для того, щоб вирішити ці проблеми и эти питания комплексно, можливо, да, так? Обязательно. Это касается и депутатов Батьківщины и других партий. Если это вопрос серьезный и нужно втручание нескольких депутатов, то, конечно, мы собираемся и по своей возможности решаем эту проблему. Это касается, так, допустим, в Чернобае водопровода. Этот проект очень большой и дорогой. Мы встречаемся... Давняя проблема. Да, давняя проблема, но до сих пор не разрешенная. Встречались и заступником губернатора Овчаренко Сергеем. С его стороны мы услышали, что этот вопрос будет решаться. Спасибо ему за это. И вопрос в этом году решался также дорог Чернобая. Тоже не, с их помощью многие дороги были закрыты до снега. Ну, конечно, стараемся сообща рішати ці проблеми. Я знаю, що є один проєкт, власне, яким ви опікуєтеся, проєкт пов'язаний з храмом, так, якщо можна кілька слів детальніше про це. Во время виборів я познайомився з отцом Іваном. Це оказався дуже відкритий, прогресивний, сучасний чоловік, отець цього храму. Цей храм де знаходиться? Знаходиться в Чернобаї. Називається Варвари, Святої Варвари, імені Святої Варвари. И как-то мы сошли с него по многим и жизненным каким-то там принципам. И я начал помогать строительству этого храма. Романе Петровичу, ви частенько буваєте в окрузі, я розумію, і ось нещодавно ви теж перебували. З чим була пов'язана ваша місія цього разу? Ну, це було з новогодніми праздниками. Я їздив, поздравляв дітей-інвалідів, поздравляв, як-то подбить итог своей деятельности, привозил наш погорелый театр, так называемый. Чернобаевцам очень нравятся, они просят. И для театра добре, потому что у них есть сцена для выступа, и люди задоволены. Не надо запоминать, кто меценат, уже помнят, потому что я неоднократно уже привозил их. И мне приятно поздравить детей, поздравить учителей, поздравить жителей Чернобая. Получают это удовольствие.
Ми дякуємо нашому депутату за його візит і за ту допомогу, яку він надає нашому району. Роман Петрович, от не секрет, ви родом, здається, з Кіровоградщини, так? Тепер Кропивницький і так далі. Наскільки близькі вам от проблеми мешканців Черкащини? Тому що, ну, це не рідна ваша земля, не рідна батьківщина, але ви ось, на відміну деяких корінних мешканців того регіону, мені здається, навіть частіше буваєте у регіоні. Ми всі говоримо, що ми з одної сторони Україна, і потім говоримо, що Кіровоградщина не рідна, Черкащина не рідна. Всі ми рідні, і Черкащина нічим не відрізняється від Кіровоградщини. Мало того, я всю життя, кожен рік, кілька місяців жив в Черкасах. Всім відомо, що мій дядя – це почетний громадянин Черкас, який строїв Азот. Мені завжди було приємно сюди приїжджати, і я завжди замічав, що город Черкаси намного прогресивніше і цікавіше, ніж навіть, може, к сожалению, город Кіровоград. Приємно від вас це чути. Да. Скажіть, будь ласка, наскільки ви, скажімо так, об'єктивно можете оцінити роботу взагалі Черкаської обласної ради? Наскільки вона є дійсно конструктивною? І що вам хотілося б, можливо, змінити? І якщо є якісь там побажання, можливо, чи якісь застороги, ми б хотіли почути це від вас. Ну, як депутат обласної ради, я перша каденція, перший год, можу сказати. І як би было сделать лучше или хуже, я не могу сказать. Это надо прожить второй год, проработать и сделать работу над ошибками. Я думаю, работа была конструктивная. Вовремя принялся бюджет, деньги были освоены. Конечно, есть моменты по дорогам, но они везде по нашей стране, везде эти моменты. Скажите, пожалуйста, вот я дивлюся вашу газету, ваш звіт, и тут достаточно много таких приємних моментів, про які сьогодні ми могли би говорити. І облаштування дитячого ігрового майданчика в Чорнобаї, так? І придбання спортивної форми для футбольного клубу «Колос», і тротуарна плитка для Чорнобаївської загальноосвітньої школи, ну і так далі, так далі, так далі. От. І ось ми маємо невеликий відеоряд з Чорнобаю. Давайте подивимося разом. Молоді, успішні, перспективні. У залі Чорнобаївського будинку культури зібрались кращі школярі району. Церемонія «Успіх року 2016» – урочисте щорічне нагородження тих, хто особливо відзначився. На сцені переможці номінацій «Інтелект», «Спортсмен», «Художник», «Вокаліст» та «Лідер року». 11-класники Ігор і Артем на сцену виходять за нагородами за лідерство. Обидва цьогорічні випускники і активні учасники всіх шкільних заходів. Хлопці зізнаються, відзнаки і подарунки для них не в новинку. Але завжди приємні, бо мотивують розвиватись і надалі. Тому році я також змагався, але були більш достойні лідери. Я вже не перший рік являюся лідером, беру участь в багатьох конкурсах, олімпіадах. Я і в школі проводжу дуже активну лідерську діяльність, а також в районі я є заступником районної ради «Лідер». Тобто я проводжу активну роботу не тільки всередині школи, молодіжну діяльність, а й діяльність по всьому району. Зі сцени хлопці повертаються не з порожніми руками. Від депутата обласної ради Романа Буданцева отримують новенькі смартфони. Юнаки не приховують радості. Такий презент обов'язково стане їм у нагоді у подальшому навчанні. Сам же обласний обранець додає, підтримка талановитої молоді завжди має бути пріоритетом. Отже, я нагадую, що ми спілкуємося в нашій студії з депутатом Черкаської обласної ради Романом Петровичем Буданцевим. Романе Петровичу, рік вашої роботи, чи є якісь такі моменти, можливо, якісь факти, які здивували вас як депутата Черкаської обласної ради? Ви вже сказали, що це ваша перша каденція у якості депутата Черкаської обласної ради. Що здивувало вас найбільше? Можливо, щось приємно здивувало, можливо, неприємно. Хотілося б почути ваші думки. Мене удивило, коли я їздив по селам і по району, то при спілкуванні з дітьми я побачив, що діти не менее развитий и, может быть, по некоторым моментам даже опережают городских детей. Это что касается мистецтва, танцев, пения, спорту. И получалось так, что приезжал я в клуб и попадал на заходы
сельский, то был очень удивлен способностям детей. И вот могу рассказать вам по... Вот, кстати, здесь фотография. Во время выборов, когда был Новое Життя, такое есть село. Село Новое Життя. Да. Там я встречал... Выборы до областной рады. До областной рады, да. Встречался с выборцами, и одна женщина, там, ну, активистов, говорит, вот если вы нам привезете теннисный стол, то я вас там проголосую, да. Но я и пообещал ей, что пройду я в депутаты или не пройду, обязательно привезу вам этот стол. И когда я привез этот стол, то у нее удивления не было предела. Она потом и присылала мне сообщение и передавала через знакомых, чтобы сказали спасибо за такую вроде бы мелочь, а видите, как... А людям в селі, можливо, якраз не вистачало. Дуже приємно, що ви дотримуєте свого слова, Романе Петровичу. А скажіть, будь ласка, які проблеми наразі вас хвилюють найбільше? От ви буваєте постійно в окрузі, да? Ми вже сказали, що це і будівництво храму, так, Святої Варвари, і, можливо, ще якісь об'єкти є, якими ви опікуєтеся, контролюєте, як відбувається процес. А чи є щось таке, що хвилює вас зараз ще? Ну, більше всього мене обеспокоїть, конечно, это состояние школ. Я обратил внимание, в Чернобае школа номер 2, она менее, скорее всего, менее финансируемая, чем лицей или гимназия их первая. То у них даже нету спортзала, где дети зимой могут заниматься. Я пообещал им, что в следующем году обязательно застеклю им этот спортзал, и дети будут заниматься. Вы представьте, какой 21 век, а дети у нас зимой не занимаются спортом. Ну, к сожалению, это имеет место. Я встретился с директором второй школы, он меня привел в этот спортзал. Это была осень, осенью уже нельзя было там тренироваться, потому что там холодно текла вода. Почему? Потому что стекла очень огромные, там 3 на 5 или даже большего размера. И стекла специфические, окна для этого спортзала. Денег оно стоит около 100 тысяч гривен. Таких денег нет. Я пообещал им, что когда у меня будут депутатские деньги, я выделю часть денег с этого депутатского, остальные достану свои и заплачу за эти окна. Так как это учебный заклад, я связался с воробником Рихао, это один из самых лучших воробников, это не дешевый, но в связи с тем, что там есть ДБН, из-за того, что это учебный заклад и дети, должно быть определенный профиль, определенное количество стекол и газ внутри между этих стекол. Это есть специфика. Да. Люди приехали, промерили, видели, что я хочу сделать такое хорошее дело, сделали огромнейшую скидку. Ну, когда деньги перечислили в Чернобай, на эти деньги купили самые дешевые окна, и дети остались без спортзала до сих пор. Вот тут такой момент, что... Роман Петрович, кто виноватый и что робите? Что классичные питания? Ну, я не знаю, я не могу повлиять на тех людей, что вы используете деньги так, как я хочу, да? Но как бы мои просьбы и просьбы детей оказались не такими важными, как освоить эти деньги, я подозреваю. Ну, прикро, звичайно, чути про такі ситуації, але я так розумію, що ситуація на контролі, раз ви про неї говорите, і, можливо, далі щось треба буде якось когось залучати і далі намагатися вирішувати цю ситуацію, тому що діти, я так розумію, як не займалися в спортзалі, так і не займаються. Так, да, ми багато говоримо, що діти – це найголовніше, тільки коли доходить до діла, то, к сожалению, бачите, як виходить. Звісно. Скажіть, будь ласка, Романе Петровичу, от ви, є ваші приймальні, там ви приводите прийом громадян, як сконтактувати, як зв'язатися, скажімо так, потенційним виборцям, які за вас голосували, можливо, не голосували, але тепер вони рахуються з тим, що ви є депутатом. У мене є прийомна в Чернобаї, вона, кстати, рядом з прийомною Батьківщини, Осередка. Ми тісно співпрацюємо, і не тяжело мене знайти або зв'язатися зі мною по той чи іншій просьбі. Поверьте, что многие жители Чернобая меня просто знают хорошо, и у них есть мой телефон. Они звонят, не стесняются. Это не є проблема, и вы берете трубочку, и отвечаете, и вы решаете в рабочем порядке все. Я думаю, лучше спросить у них, что я буду сейчас рассказывать. И для них это не проблема. Я думаю, запитаємо. Отже, Романе Петровичу, ви говорили вже про те, що ви приємно були здивовані тим, наскільки багато творчих
обдарованих і дітей, і людей взагалі на території вашого округу мешкає. Знаю, що особлива увага ваша прикута до розвитку і дитячого мистецтва. Кілька слів, якщо можна, про школу мистецтв. Я знаю, що ви там буваєте, опікуєтеся тим, як там що там відбувається, як там стан справ взагалі-то. Що можете сказати? Ну, я можу сказати, що коли були вибори і мені показали школу мистецтв, то ее было тяжело назвать вообще школой. Это был дом валющийся, в котором было полно крыс. И было, это был просто ужас. Сейчас, и тоже с моей помощью, эта школа полностью восстановлена. Мало того, она в идеальном состоянии, со всеми условиями, с отоплением, с евроремонтом. Вы не представляете, какая радость для детей. Я встречался с детьми. Я еще раз хотел повториться, что дети Чернобая очень одаренные дети. И я сам лично видел, как они рады тому, что можно учиться на фортепиано, на пианино и на других инструментах. Очень приятно, когда ты до такого большого дела имеешь какое-то отношение. Я помню из одной поездки в Чернобай, ко мне подошли солисты гурту «Житограй». Хор ветеранов. Хор ветеранов, да. С просьбой, чтобы я помог им приобрести баян. С этого начались наши тесные, можно сказать так, дружба. И я был удивлен, что люди в таком возрасте имеют столько сил и энтузиазма, и бажання петь украинские народные песни. Мало того, недавно на День украинской армии они попросили, чтобы я им организовал автобус, и они приехали в наш госпиталь, чтобы выступить перед... То есть это было их бажання, а вы помогли его реализовать. Они выступили перед атовцами. Ну, это очень приятно, поверьте, и людям, которые на реабилитации, и этим же пожилым хористам, можно так сказать. Что мне... Одним словом, я так розумію, що ви своя людина в їхньому колективі. Дякуємо вам за це принагідно. І ось ви вже самі згадали, я згадувала неодноразово, що ви є депутатом Черкаської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Так? Багато зараз нарікань на роботу цієї політичної сили, але я так розумію, що ви не розчарувалися і продовжуєте працювати у фракції «Батьківщини», скажімо так, і співпрацювати з іншими депутатами, які обрані від «Батьківщини». В чому полягає от ваша переконаність в тому, що ви на правильному шляху, що політична сила, яку ви обрали, вона є вірним шляхом? Когда Юлия Владимировна приезжала к нам со своими депутатами народными, многие выступали, и я был удивлен грамотности этих людей и по многим сферам. Это касается и экономики, и политики, и всех сфер. И чем дальше я общаюсь и живу, я вижу, что многие их тезисы и многие их предложения, они реальные и они правы. Мне придают это сил, то, что мы на правильном пути, и мало того, не то, что на правильном пути, наше руководство, можно так сказать, знает выход из этого положения, в котором мы сейчас находимся. Мне приятно, что я с ними работаю в одной команде. На завершение нашей программы хочу вам подякувати за то, что вы завітали до нас в студию. І будемо раді повідомляти про зрушення якісь в тій ситуації, про яку ви говорили. Будь ласка, приходьте, інформуйте. І ще раз хотілося б, щоб ви звернулися до мешканців Чорнобаївщини, Драбівщини з питанням, де і як можна з вами сконтактувати, де працює ваша приймальня, можливо, закликати їх до чогось. Ну, я хотів ще раз повторитися, що моя приймальня знаходиться в Чорнобаї, в штабе «Батьковщины». Всегда можете туда прийти, взять мой телефон и напрямую звонить мне по любым вопросам. Я всегда рад услышать и тем более помочь вам. Дякую вам за розмову. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у програмі «Влада і громада» з вами спілкувався депутат Черкаської обласної ради Роман Буданцев. На все вам добре.